Дуже багато судів, багатьох людей, в тому числі тих, хто присутні в цьому залі, були переломані. Ми їх всіляко підтримуємо, ми повністю розуміємо, як важко їм там зараз. Знаходяться там, створюють спротив, вірять в перемогу. Ми з ними, ми гарантуємо їм всі ті виплати, всі ті благи, всі ці соціальні пільги, яких вони, безумовно, заслуговують після деокупації. Ми з вами знаємо, що деокупація станеться, ми не знаємо коли, але правда переможе, ми повернемося на Запорізьку атомну станцію, і там у нас з вами буде дуже багато роботи. Те, що трапилося рік тому, це, безумовно, одна з найбільш болячих та драматичних подій в історії нашої станції та в світовій історії. Окупанти здійснили безсмисловий обстріл нашої станції, а потім почався колосальний тиск на наш персонал. А ті люди, які творили супротив окупантів, відразу ж очікувалися у ямі. Ми пам'ятаємо усіх загиблих і постраждалих, наших колег, наших героїв, які віддали своє життя, своє здоров'я, захищаючи нашу станцію, нашу батьківщину. Починаючи з перших днів, профспілковий комітет він включився в розробку програми по евакуації населення. На той час ми 24 числа ми вже забронювали 2000 місць в санаторіях, профілакторіях для перебування евакуйованих з місць Київ, і Ірпінь, і Буча, а також включились в тому числі і по евакуації всім, хто перебував в Енергодарі, і потім вони виїхали звідтіля. Дякую кожному з вас за те, що справжні патріоти України, а всі ці плани, які в нас були, що стосовно там добудови стадіону, школи боксу, я думаю, що всі це, мабуть, з декілька років запізнання, все це втілено в життя.